Доброго дня, мої шановні колеги, працівники центрів та позашкілля. Це я продовжую відео для вас, як розмістити у Ютубі і у Фейсбуці, поділитися своїми друзями, своїми досягненнями, учнями і показати свою роботу. Да? Добре, минулого разу я показувала, як загружати відео. Ми говорили про ці всі ячейки, які треба вписати. Отак я називала ландшафтний дизайн, вчителям у поміч, як зробити презентацію для учнів. Тут номер один, буде номер два, і це я пишу номер три. От так, я назвала його календарне планування. Далі ми говорили, що мені висвітиться значки, по якому я буду впізнавати це відео. Тут перший значок. Я думаю, що третій саме оптимальне. Потім я вибираю плейлист, ви собі пишете тут новий плейлист, а я пишу календарне планування і я дизайнер. Далі ви називаєте свої. Далі у вас тут місто для теги. Возрастне там відео не для дітей, тому що я хочу, щоб ви були дорослі дивилися. Так, тут я відкрила, да? Мене воно було закрите. Давайте ще раз подивимося. О! Боже, я їх всіх удалила. Добре. Теги. Тут треба було додати. Тут треба було розгорнути і додати. Давайте я покажу, як я їх додаю. Наприклад, ландшафтний дизайн, Ctrl-C, в мене Comedy-C, так, Comedy-V. Так. От дивіться, в мене тут є клавіатура, у мене MacBook, тому я нажимаю цю, а у вас буде Ctrl, Ctrl, така кнопочка. Далі, знову, ключові слова, по яким вас впізнають. Наприклад, календарне планування мистецтво, 7 клас. Да? Я зроблю окремий розділ для кожного класу за канікули. Так, вставляємо Ctrl-V. Далі. І ще вчителям у поміч. Може, у мене буде навіть такий розділ, де буде... Лише без частини. Де вчителям у поміч, презентацію. Неправильно виділила. Так. Зроблю розділ спеціально для педагогів. Назву його курси підвищення кваліфікації від Софілкан HTML. Все, кстати, нас мали вчити на курсах. Так, ось так. Потім, вже всі в мене на цій сторінці заповнені. Пишу далі. Добавить конечную заставку. Добавляю. Тут буде... зараз воно грузиться. Я передвигаю це. Коли вже у мене там конець, я вже виходжу, щоб воно мені висвічувалося. Тут, наприклад, ще буде картинки, я буду ще щось говорити. Тут вже буде кінець. І вибираю собі, як би я хотіла, щоб виглядав. Давайте я візьму тут. Одно відео, один плейлист і одна кнопка «Підписатися», адже ви хочете, щоб на ваш канал монетизувався і для того, щоб у вас було багато глядачів. Так, тут у мене. Я можу взяти саме нове відео. Хай буде саме нове. Можете взяти саме підходяще. Тобто буде, наприклад, я вчитель мистецтва і ви вчитель мистецтва. І потім на цьому місці буде моя картинка, да? Щоб ви порівняли, що от хто краще робить, я або ви, або там, ну, саме підходяще, або вибраної відео. Тут ви, якщо поставите вибраної, то ви вибираєте самі в себе, от я, наприклад, нажала, самі в себе вибираєте якось вибране, там, національне весілля, або щось там із тої серії, ну, тут не треба нам вибраної, я його закриваю, я напишу саме нове, добре? Сюди клікаю, бачите, червоним. Сюди я клікнула, вибираю плейлист. Ви називаєте свій плейлист. У мене, наприклад, буде календарне планування. І я ще потім додам один плейлист, котрий, можливо, буде називатися підвищення кваліфікації, де ви, мої колеги, шановні, будете могти бачити якісь там нові обновлення. Так, і, звісно, у нас тут є значок «Підписатися». Всі, хто підпишеться, буде в курсі і буде знати більше про мій канал, більше про те, яким чином я роблю то, що
нас не навчили на курсах підвищення кваліфікації. Чому мої, наприклад, сторінки перекладаються іноземні, я можу читати на українській чи на російській мові? Чому я можу озвучувати і писати відео з екрана, а ви ні? Да? І чому в мене я на стільки каналів і Pinterest, і Twitter, і Facebook, і YouTube, і ще й Instagram у мене є, але він ще не зовсім активний, над цим треба планувати. От, якщо вам це цікаво, підписуйтеся. І ставте лайки, коментуйте. Так, тут як? Тут пишу відкритий доступ. Ви можете перший раз зробити доступ посилки. Ну, якщо, наприклад, ви не дуже впевнені, або ограничений доступ. Ограничений доступ – це, наприклад, я хочу лише з вами ділитися, або в доступ посилці я відправляю лише ссилку обмеженим людям. Що то ссилка? От тут, да? Тут вверху, да? От так ми копіруємо і ту ссилку відправляємо, да? Але я хочу, щоб мій канал був монетизований, і я пишу «Відкритий доступ». Я можу планувати публікацію. Якщо, наприклад, за сьогоднішній день я зробила 5-6 відео, і на суботу-неділю я уїжджаю десь в гори, де нема зв'язку, то я можу планувати публікацію, наприклад, щоб це вийшло відео такого-то числа. Ну, давайте подивимося. Наприклад, 13 мая, в тільки-то там, бачите, тут дата вибирається, і в стільки-то годин, і можна назначити прем'єру. Ну, давайте зробимо. Хай це вийде. Сьогодні у нас якої? Травня. Чекайте секундочку, в мене вже тут батарея сідає, бачите, 20%. Включу його. Ну, давайте зробимо. Хай буде воно 12-го, сьогодні 12-те. Тепер у нас котра година? 14:36. Давайте зробимо, щоб відео вийшло у 15:00. Шукаємо 15:00. Так, 15:00. Назначить прем'єру і запланувати публікацію. Так, я нажала там на запланувати. Ділюся у Twitter. Ви в Твіттері теж можете себе зареєструвати. До речі, реєстрація проходить довго, доки служби безпеки провірять вас, хто ви такі, ваші всі дані, і вам кажеться, що «О, Боже, ні, в мене не виходить, або в мене щось із інтернетом, і в мене все глючить». Ні, нічого не глючить. То просто на любий сайт новий, який ви реєструєтеся, поки служби вас не провірять, що хто ви є і чим ви займаєтеся, то все буде так. Зараз у мене дуже довго грузить, тому що я давайте відміню, добре? Давайте на Фейсбук поділюся, бо то буде дуже довго. На Фейсбуку мені обов'язково це публікувати, оскільки давайте напишемо. Тут можна щось написати, розкажіть що-небудь. Давайте я покажу вам одразу, як поділитися в хроніки друга. Бачите? Я тут, дивіться ще раз. Тут є стрілочка, я на неї нажала. В хроніки друга. Це, наприклад, мій центр дитячої та юнацької творчості. Ім'я друга. Я нажимаю велику букву R. R. І бачите, у мене є RCDUT Мукачівський. Якщо ви вже підписані, то так і буде. Так. І що я пишу? На Facebook. Зараз. Окей, тепер я можу у себе на сторінці. Знову я роблю. І ще окрім того, що я... Так, я можу в ленті новостей, всі мої там друзі узнають, учні мої, і можу в моїй історії, що ті, хто постійно за мною слідкують, можуть дізнатися, і тут я можу щось написати, розкажіть що-небудь. От. Так. Публікуємо. До речі, тут ще можна де поділитися. Ну, вже там поділитися, ви ще можете створити свою сторінку, де буде ваш гурток, малятку на карантині або якесь таке. Добре, все, дякую за увагу. Ще раз повторюю, коли я загружала, я заходила на свою сторінку, ми заходили от сюди, то була творчеська студія, називалася вона. Там, от бачите, от тут мій канал, а там тепер я просто на творчій студії. І туди я клала «Добавити відео», і так я додавала відео. Все, дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал. Хочете знати більше, пишіть, коментуйте.
Буду вам розказувати все, що знаю, ділитися досвідом. Все. Всьом пока. Так.